Має 350 квадратних метрів. Зараз є 300 дітей в нашому вкритті приходять, 277 дорослих дітей шкільного віку і 30 дітей маленьких, які в дитячому садку знаходяться. Ось, окрім того, приходять і односельці приходять, якщо вже дуже бачать, що проблема. А так воно розраховано на 440 людей. Директорка школи у селі Лозово-Байковецької громади Анна Чаповська показує облаштоване укриття для учнів. Його ремонт розпочали торік у червні. Для того, щоб добре тут була праця, то в нас були генератори поставлені тут. Для того, щоб діти мали чим дихати, бо повітря теж має дуже велике значення, у нас поставлені очищувачі повітря, ну і вода є, і туалети, все, що потрібно для людини, для того, щоб вона могла тут перебути. Ми по класах поділили, старшокласники у нас з найменшими. Тоді йдуть 5-9 класи і менші класи, 1-4 класи теж окремо, діти поділені. Окрім того, у нас є кімната, якщо, наприклад, харчування. Це теж важливо. Лозовецька школа – одна з перших шкіл громади, в якій зробили капітальний ремонт укриття, розповідає начальниця відділу освіти Байковецької громади Віра Коршняк. Наші укриття – це укриття подвійного призначення. Це під час тривоги діти можуть перебувати в безпечному середовищі і паралельно і навчатися. Укриття забезпечені всіма необхідними матеріалами. Тобто, як ви бачите, навіть в цьому укритті є лавки і крісла для сидіння учнів. Будувати укриття дошкільного відділення Байковецької гімназії розпочали тиждень тому. Воно розраховане на 70 людей, розповідає Віра Коршняк. Зроблено ще небагато, виритий котлован на певну глибину, десь, напевно, 5-6 метрів, якщо так подивитися по ньому візуально. Поставлені блоки і вже зроблена гідроізоляція стін. У Дубовецькій школі також немає сховища. Під час повномасштабної війни діти в ній не навчалися, а їздили в Лозівську школу. За словами Віри Коршняк, вже схвалили план будівництва сховища. Воно також розраховане на 70 людей. Укриття має бути от на цій території, демонтовуються дитячі майданчики і буде ритися дуже глибокий котлован. Укриття буде знаходитися у підземельному приміщенні. Укриття навчальних закладів планують облаштувати до кінця року. У Байковецькій громаді проживає 780 дітей. Для них вже облаштували 9 укриттів у закладах освіти. На це з бюджету громади виділили більше 10 мільйонів гривень, а з державного бюджету – більше 3 мільйонів гривень, розповіла начальниця відділу освіти Байковецької громади Віра Коршняк. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина.